Доброго ранку, любі малята! Дітки, яка пора року зараз настала? Так, весна. Розтанув сніг, на дворі потеплішало, на деревах незабаром з'являться листочки, а з теплих країв повертаються до нас птахи. Це жайворонки, солов'ї, ластівки, журавлі і ще птахи, про яких сьогодні ми будемо вести з вами розмову. А щоб дізнатись, хто вони, відгадайте загадку. Довгоноги, чорно-білий, у гніздо на хаті сів, довгим дзьобом знай туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти був? Далеко-далеко. А як же звуть тебе? Лелека. Ось сьогодні ми й познайомимось з цим дивним птахом. Жив собі в далекій теплій країні молодий лелека на ім'я Лелик. Він був сильний і допитливий, але ніколи не бачив свого справжнього дому. Старі птахи часто розповідали, що є на світі особливе місце – рідний край. Там зелені луки, тихі річки. І саме там народився Лелик. Лелик слухав їх і думав, а який він, мій рідний край? І ось настав час великої подорожі, усі лелеки піднялися високо в небо і полетіли. Довго летів лелека над морями, над горами, над безкрайними полями. Інколи йому ставало важко, вітер заважав, але він не здавався. «Я маю знайти свій дім», – повторював він. І одного разу він побачив знайому річку, зелені дерева і село з білими хатами. На одному даху стояло велике гніздо. «Ой, а чому мені так тепло?» – на серці здивувався Лелик. Він обережно приземлився біля гнізда і раптом до нього підлетів старий лелека. «Лелику, це ж ти, а це твій дім, тут ти народився», – сказав старий лелека. Лелик озирнувся навколо і стало все зрозуміло. Це місце було особливим, тут пахло травами, співали птахи, і навіть вітер здавався рідним. «Тепер я знаю, що таке рідний край», – сказав Лелик. «Це місце, де тебе чекають, де тобі добре і спокійно». І з того часу Лелик щовесни повертався сюди до свого гнізда і ніколи більше не губив дорогу додому. Запам'ятайте, діти, що рідний край – це не просто місце на карті, це місце, де живе ваше серце, де вас люблять і чекають. Давайте більше узнаємо про життя лелек. Зимують лелеки в далекій спекотній країні Африці. Важкий шлях їм доводиться долати, хоч і летять вони дуже швидко. Першим із вирію повертається тато лелека. Він обирає місто, де будуть мостити гніздо, а вже потім прилітає мама лелека, відкладає яйця, і з них вилуплюються маленькі лелеченята. Пташина сім'я може селитися в тому самому гнізді кілька років поспіль, якщо їй сподобається господар. Знаєте ви, де мостять гнізда лелеки? На хаті, на дереві або на стовпі. Лелеки оселяються тільки біля добрих людей, і якщо лелеки зводять на хаті гніздо, то господар задоволений цим, бо лелеки приносять у дім щастя, спокій і злагоду. А ще в сім'ї може народитися дитина. А ще люди вірили, що за зруйнування лелечиного гнізда на зловмисника могли напасти усілякі біди. Ну а зараз давайте познайомимось з друзями нашого лелека, перелітними птахами.
Коли птах у нас один, ми називаємо його лелека, а коли їх декілька, ми називаємо їх лелеки. Це ластівка. А коли їх декілька, ми кажемо це ластівки. Це лебідь. А коли їх декілька, ми кажемо це лебеді. Це шпак. А коли їх багато, тоді вони хто? Так, шпаки. Це соловей. А коли їх багато, ми кажемо це? Так, солов'ї. Це жайворонок. А коли їх декілька, то вони хто? Так, жайворонки. А це дика качка. А якщо їх декілька, то вони дикі качки. Ну а це пташка зозуля. А коли їх декілька, будемо називати їх так, зозулі. Молодці, малята, до нової зустрічі!